сценарій взагалі хочуть реалізувати. Отже, пане Дмитре, для початку, трошки відходячи від поточних новин, напевно, дивилися вчорашній ефір з, ну, я би сказав так, перший раунд дебатів. Перший раунд дебатів, так, кандидатів у президенти. Коротко ваша суб'єктивна думка від того, що ви почули, а потім перейдемо до деталей. Ну, ви знаєте, по великому рахунку це і не відбулися дебати. Це запрошення на дебати, де кожна зі сторін висловлювала своє бачення, але, на жаль, не бачення розвитку країни. Це був обмін, скажімо так, ударами. І кожна зі сторін демонструвала якість професійного боксера, тобто вміння тримати удар, відповідно, удар політичний. Цікаво буде дійсно подивитися на обмін думок, а не на обмін емоцій. Те, що вчора відбувалося, було схоже, знаєте, на театральну виставу. Все ж таки ми обираємо президента, і ми маємо чути, який, власне, розвиток країни, яка дорожня карта, і які шляхи повернення окупованих територій Сходу і, в першу чергу, Криму. Цього ми не почули. Ми те, що побачили, фактично, це була спроба, і вона, до речі, вдала таки спроба зірвати програму, в якій намагалися, скажімо так, за сценарієм дати інформацію негативного характера проти діючого президента. Тому його поява була дійсно несподіваною в ефірі. І навіть реакція того ж прокурора Кулика свідчила про те, що людина була не готова висунути, власне, ті обвинувачення в обличчя президенту. Тут варто віддати Петру Олексійовичу, що він зіграв на випередження. Що стосується заяв самого Зеленського, людина чітко тримає свою лінію поведінки. Пане Дмитре, долучаємо до розмови Рефата Ага Чубарова, він є головою Меджлісу кримськотатарського народу. Рефат Ага, давайте перевіримо звук, як ви нас чуєте? Я чую нормально, я їду в машині, вам це не буде заважати? Рефат Ага взагалі не буде заважати, навпаки, дуже вдячний, що навіть їдучи в машині приділяєте нам час. Рефат Ага, коротко ваша думка, будь ласка, вже ми у прямому ефірі. Взагалі, після побаченого вчора, ваші думки, ваші сподівання, як це можна назвати? Чи можна це назвати першим раундом, так би мовити, таких дебатів? Якщо говорити про вчорашній оцей такий інформаційний інцидент, можна його так назвати, інцидент, який був продемонстрований з боку кандидата Зеленського, становиться трошки сумно, оскільки мова йде про державу, державні інституції, і головне, мова йде про рівень поваги до українського суспільства. Ніхто публічно не має права з політиків поводити себе з іншими таким чином, щоб це ображало б українське суспільство. І, на жаль, вчора ми стали свідками такої поведінки з боку одного з кандидатів. Рефат Ага, взагалі, ваша думка, давайте, знову ж таки, без жодної агітації, без жодних там нав'язувань і так далі. Доля Криму – це дуже важливе питання. І взагалі тимчасово окупованих територій у випадку обрання пана Зеленського або пана Порошенка на другий термін. Тому що, наприклад, вчора в ефірі у нас один з блогерів, Андрій Полтава, він сказав, що у нього, якщо брати Петра Порошенка, у нього в програмі чітко прописані критерії, правила і взагалі стратегія повернення Донбасу і тимчасово окупованого Криму. У пана Зеленського в програмі лише згадування, що буде збирати представників Будапештського меморандуму. Ваша думка і, можливо, ви щось більше знаєте? Розкажіть, будь ласка. Дійсно, для того, щоб оцінювати або, скажімо так, прогнозувати, яка доля Крима, чи як держава українська буде вибудовувати свою політику, яка має привести до деокупації Криму, треба дуже чітко собі уявляти позиції тих чи інших політиків, того чи іншого кандидата. Якщо ми говоримо про Порошенка як діючого президента і одного з кандидатів, двох кандидатів, які зараз змагаються у другому турі, то тут ми знаємо чітко всі його пропозиції, підходи до вирішення питання, пов'язаного з поверненням Криму під державний суверенітет України. Більш того, ми
наявно це наглядаємо, як це відбувається на різних міжнародних майданчиках, починаючи від трибуни Організації Об'єднаних Націй. Ну, скажімо, якщо вже брати сьогодні, в тому числі, то, на жаль, щодо другого кандидата, пана Зеленського, я нічого не знаю особисто, ну і зрозуміло, що практично ніхто нічого не знає з тих, хто з ним, можливо, так, ну, по-особому не спілкується. Ну, а кандидат мав би дати, якщо ну не публічні якісь такі, знаєте, формати, те, що він буде здійснювати по відношенню до окупованих українських територій, включаючи Крим, то хоча б він мав би, якщо він це не зробив, скажімо, програмі, не зафіксував, то він мав би це зробити під час зустрічей відкритих з суспільством. Він мав би, ну на мою думку, скажімо, мати спілкування з людьми, які безпосередньо займаються щоденно, цілодобово питаннями допомоги людям, які живуть в умовах окупації. Це Меджліс кримськотатарського народу, це численні громадські організації, які опікуються Кримом. Він мав би проводити прес-конференції, де журналісти мали би можливість запитувати його по різних аспектах життєдіяльності суспільства. Ну і я вже не кажу про дебати, да, про які вже українське суспільство вже, ну, вже майже не очікує, бо дуже розчароване різністю підходів. І тут я не знаю, як буде якою буде політика української держави щодо Криму у випадку, якщо переможе Зеленський. Не знаю просто. Рефат Га, і останнє питання до вас маю. Можливо, ви теж знаєте, можливо, ви підкажете. Сьогодні, ось вже практично з хвилини на хвилину, Петро Порошенко має зустрітися з президентом Франції Еммануелем Макроном. І сьогодні в день, до речі, у засобах масової інформації особливо так ніде не бачив, але мала була зустріч бути у Володимира Зеленського, теж з Еммануелем Макроном. Чи відомо вам взагалі, яка головна мета була ось таких от зустрічей з президентом, кандидата у президенти і діючого президента? Що вам про це відомо? Ну, мені невідомі якісь деталі, але я просто виходжу з того, що об'єднаний Захід, принаймні члени Європейського Союзу, вони всі також прикуті певній мірі. Я не хочу сказати, що вони прокидаються вранці з думкою про Україну і пізно ввечері лягають спати, думаючи про Україну. Але оскільки сьогодні Україна є на лінії російської агресії, і наші міжнародні партнери дуже занепокоєні результатами от цієї агресії і нашою долею, оскільки це безпосередньо буде мати наслідки для їх країн, для їх народів. І вони, думаю, що хотіли в такій ситуації, ну, хоча б просто теж дізнатися, а хто є містер Зеленський, оскільки пан президент Макрон і пані канцлер Меркель це є такі, і формальні, і неформальні лідери Європейського Союзу, і інші лідери країн їм повністю довіряють. Я думаю, що вони зараз виконують таке загальне завдання Європейського Союзу. Вони прощупують Зеленського і хочуть дізнатися через Порошенка, як може далі розвиватися ситуація в тому чи іншому випадку. Бо дійсно зараз за нашими виборами і за результатами, які будуть 21 квітня, слідкують як мінімум з двох боків. З Кремля, там вже потираючи радісно руки, їм думається, що вони за умови не
Порошенка президента зможуть зреалізувати багато своїх планів, які, ну, з їхньої точки зору, нададуть їм можливість повністю контролювати Україну і вирішити нарешті питання Криму, тобто змусити Україну визнати Крим російською. І з іншого боку, дуже занепокоєна увага країн Європейського Союзу. Отже, Меркель і Макрон, я думаю, завтра вже будуть якимсь чином інформовувати своїх інших колег про свої настрої. Ріфат Ага, дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру, за те, що приділили час і дали нам відповіді. Дякую вам. Я вам дуже дякую. Ріфат Ага Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, був щойно на прямому зв'язку зі студією Радіо Майдан. Нагадую, що у нас у студії Дмитро Снігирьов. Пане Дмитре, і коротко ваша репліка від почутого і знову ж таки в продовження цієї теми. Які у вас сподівання безпосередньо, що стосується тимчасово окупованих територій? Ви знаєте, я повністю погоджуюся з паном Рифатом в тому плані, що не зрозуміло, чого очікувати від Зеленського. Немає чіткої програми, я ще раз повторюсь, немає розуміння деокупації і окупованого Донбасу і, відповідно, анексованого Криму. Тобто, фактично, ми обираємо кота в мішку. Не зрозуміло, чого очікувати. Можливо, зустріч з Макроном хоча б прояснить для українських виборців основні вектори зовнішньополітичної, скажімо, перспективи України в баченні Зеленського. Я сподіваюся на це. Але людина дійсно мала вийти і пояснити народові України і в першу чергу кримським татарам, які наразі перебувають під окупацією Росії, яким чином окупований Крим буде повернутий в лоно України. Цього не відбувається, на жаль. З іншого боку, можна сказати про те, що знов-таки і сподівання, скажімо, на скорше вирішення цього питання загнано в глухий кут заявами обох кандидатів в президенти про те, що Україна буде, скажімо, дотримуватися взятих на себе зобов'язань щодо мінських домовленостей. Це фактично глухий кут. Буквально днями в ефірі телеканалу АТР був блогер у гостях Андрій Полтава. Так. І він висловив свої 5 питань, які б він хотів би поставити до Володимира Зеленського, як кандидата у президенти. Давайте послухаємо їх і потім продовжимо цю тему і почуємо вашу думку. Крим, Україна. Вечірня програма на Радіо Майдан. Мне интересно, что будет с Крымом, его позиция, что будет с Донбассом, что будет с нашим направлением нашей страны вообще, куда, в таежный союз или все-таки НАТО, ЕС, поскольку у него не записано в программе четко, мы этого не знаем. Его, что он думает, как он собирается поднимать экономику, ну и там еще миллион других вопросов. Их просто все не перечесть, хотелось бы, он же ни на день не дал еще пока вопросы. Хотелось бы узнать, кто в его команде, очень, очень важно, кого он будет назначать, СБУ, ну вообще какие у него по этому поводу мнения. Мы не знаем абсолютно, этот человек черный ящик. И что там внутри? Крим, Україна. Вечірня програма на Радіо Майдан. Почули щойно коментар Андрія Полтави, блогера, що він сказав в ефірі телеканалу АТР, які питання поставив. Ну і чи погоджуєтесь ви, знову ж таки, пане Дмитре, хоча ви ще раніше сказали так само питання щодо окупованих територій? Ви знаєте, на по великому рахунку те, що почули від команди Зеленського, не від самого Зеленського, а саме від команди Зеленського, це все ж таки деякі аспекти зовнішньоекономічного розвитку країни. Це дотримання, власне, курсу вступу в НАТО і ЄС. Тут ми вже можемо з полегшенням дихнути, але по великому рахунку те, що турбує мене в першу чергу, як мешканця окупованого Луганська, і те, що турбує наших слухачів, мешканців окупованого Криму, відповіді на ці питання ми, на жаль, не почули. Розповіді про те, що Зеленський буде консолідувати позиції країн Європи в моменті протистояння військової агресії Російської Федерації, це загальні фрази. Тим більше, що в принципі названі дві основні країни гравця – Сполучені Штати і Велика Британія. Ну це все добре, але який механізм реалізації і залучення цих країн до перемовного процесу?
Сьогодні на зустрічі Макрон-Порошенка, в принципі, Меркель-Порошенка, Меркель заявила вже про те, що, в принципі, Німеччина буде розглядати і подальшому саме нормандський формат. І тут виникає питання. Вибачте, якщо Зеленський взагалі не говорить про нормандський формат як можливий майданчик для перемовин, а фактично говорить про долучення, в першу чергу, Сполучених Штатів і Великобританії, то це відповідна зміна самого нормандського формату. В той час не Меркель, не Макрон на це не підуть. Це втрачання позиції лідерства в Європі в питанні вирішення проблемних ситуацій саме силами самої Європи. Ніхто не допустить туди Сполучені Штати, щоб знов-таки мати зовнішнього арбітра. Дивіться, от поточнення невеличке. Так. До пана президента багато питань є, Так. і там щодо його обіцянок і так далі. Але все ж таки за останні 5 років, які він при владі, він дуже багато зламав систем і дуже багато, ну так би мовити, якби це пафосно не звучало, але проклав таких прямих шляхів з міжнародними партнерами і з Європейським Союзом безпосередньо. У випадку, якщо знов ж таки прийде до влади інший президент, там Володимир Зеленський, у нас більше поки що варіантів немає. Чи може розглядатися такий сценарій, що всі ці шляхи будуть розвалюватися на прикладі, як сказала пані Меркель, то що ви сказали щойно у нормандський формат, а Володимир Зеленський взагалі його не розглядає? Можливі ситуації, але знов-таки, пане Олеже, давайте не забувати про те, що ми постмайданна країна, відповідно, головним запобіжником згортання реформи, відповідно, руху в бік Європи буде саме український народ. Народ, який, власне, виніс на своїх плечах тягар війни і зміну політичного вектора. Мається на увазі зміну режиму Януковича. Тому я не думаю, що пан Володимир буде настільки відбитий, я перепрошую за це слово, але ми фактично з ним краяни, він розуміє значення цього слова, що він змінить докорінно курс України щодо вступу в ЄС і відповідно в НАТО. Це перший момент. Тобто основний запобіжник – це український народ. Давайте не скидатися, скажімо, значення цього основного фактора. Що стосується інших заяв Зеленського, знов-таки, я не почув дійсно хоча б відповіді на головне питання, хто, власне, буде і міністром закордонних справ, і, власне, головою Служби безпеки, і міністром оборони. Тобто силова вертикаль, яка є креатурою президента. Він мав би вийти і чітко заявити, оцих людей я бачу на посадах. Те, що нам кажуть про те, що приїде румунка, перепрошую, пане Олеже, у нас вже був грузинсько-латиський десант, який призвів до того, що фактично країна опинилася на межі стагнації. Правильно, згодні? Або знов-таки питання, можливо, очолить борщ. Людина, американка, яка вперше, власне, і почула, що лунають подібні пропозиції від, власне, команди Зеленського. Ми не почули основного – кадрові призначення майбутнього президента. А погодьтеся, без цього рух країни неможливий. Все ж таки світа грає короля, а не король світу. От мене теж саме питання було. Хотів його поставити, але ви обігнали мене. Дивіться, але ж справді, якщо я не помиляюсь, у штабі Зеленського сказали, що ми озвучимо першу десятку призначень, п'ятірку-десятку, або ближче до другого туру, або взагалі після другого туру. Чи не схоже це на кота у мішку? Абсолютно, пане Олеже. Тобто не зрозуміло, кого вибираємо. Ви знаєте, періодично вкидається інформація про можливість призначення головою Служби безпеки Ігоря Смішка. В той час, як сам Ігор Смішко і його штаб заперечують подібні інсинуації, ба більше того, наголошують на тому, що зі жодним кандидатів, мається на увазі і Порошенка, і Зеленським, перемов не ведеться. Знов-таки, тоді не зрозуміла, звідки природа подібних чуток. Та сама ситуація з призначенням генпрокурора. Знов-таки, ми все це на рівні чуток ми вже оголосили. Те подібні можливі варіанти призначень. Фактично, Україна стає заручником. З одного боку, вони прекрасно розуміють, що є великий антирейтинг діючого президента, але з іншого боку, мені би хотілося б зрозуміти, кого ми, власне, будемо обирати. Якщо ми будемо обирати команду Ігоря Коломойського, це одне питання. Якщо ми будемо обирати команду Володимира Зеленського, будь ласка, перед дебатами, які відбудуться чи то 14-го, чи 19-го, ми маємо почути чітко 5 прізвищ, які і будуть
скажімо, в майбутньому стануть біля керма державного управління. У разі перемоги саме Зеленського. Дивіться, ну і знайшов якраз сайт 24 каналу, пише наступне, він якраз таку от 10 пунктів написав, якими будуть перші 10 рішень Зеленського. От я коротко прочитаю, що, по-перше, він запросить Великобританію і Сполучені Штати Америки в нормандський формат. Друге, усуне конкуренцію між Міноборони і Генштабом. Третє, призначить чесних суддів Вищого антикорупційного суду. Четверте, запропонує Верховній Раді ухвалити закон про медіацію. П'яте, внесе у Раду економічний блок законопроєктів. Шосте, внесе кандидатури голів Міноборони, МЗС, СБУ та ГПУ. Імена озвучить до 19 квітня. Тобто, знову ж таки, знову ж таки, трошки кіт у мішку. І ось неофіційно назвали такі імена. Знову ж таки, це неофіційно, і цю інформацію надає 24 канал. МЗС, екс-міністр фінансів Олександр Данилюк, ГПУ, екс-прокурор США Марта Борщ, чи екс-голова Національного антикорупційного управління Румунії Лаура Ковищ. І СБУ – це Ігор Смешко. Сьоме, попри парламент, ухвалити пакет законопроєктів про народовладдя. Восьме, проведе аудит держави. Дев'яте, впровадить секретний план для Верховної Ради. Мовляв, якщо співпраця з депутатами не вийде, будуть інші варіанти, які багатьох здивують. І 10-те, реформує адміністрацію президента, прибравши кураторів. Адміністрація президента має виконувати функцію канцелярії і напрацьовувати ідеї. Обіцяють розсекретити список гостей. Пане Олеже, давайте, це загальні фрази, знову-таки. Давайте мене найбільше, і я думаю, і українців турбують економічний сектор, правильно? Внесу законопроекти реформування економіки. Хотілося б почути в першу чергу, що саме мається на увазі. Це загальна фраза. Погодьтеся, можна пообіцяти все, що завгодно. Реформування апарату президента. Чудово. Ми це чуємо всі роки незалежності. Нам обіцяють скорочення штату і апарату президента, і взагалі бюрократичного апарату. Але дивним чином він постійно збільшується фінансування і апарату президента, і взагалі українських можновладців. Дивним чином слуги народу живуть краще, ніж сам народ. Йдемо далі. Ми вже по кандидатурах з вами говорили. Тобто інформація про Борщ, до речі, її прізвище трохи по-іншому читається. Це в транскрипції українській намагається подати, що вона етнічна українка. До речі, вона це вперше почула від власне українських ЗМІ, про те, що в неї можливо борт, там англійське, але до Борщ вона не має ніякої української коріння, в неї немає. З приводу Смішка ми вже з вами говорили про те, що власне штаб Смішка заперечує можливість подібних перемовин. Далі, що ще? Співпраця з Радою. По великому рахунку, Зеленський прекрасно розуміє, якщо в разі перемоги він заходить, він отримує повністю неконтрольовану Раду. Відповідно, він і намагається подати 9-й пункт – секретний план. Який секретний план? Це не більше як момент, скажімо, психологічного тиску на неконтрольовану владу. Чи назвете ви це популізмом? Популізм. Давайте відверто казати. І ще от знайшов, знову ж таки, хочу поєднати дві статті. Одна дводенна стаття, що обіцяє Володимир Зеленський, і іншу одразу зачитаю сьогоднішню. Значить, що обіцяє Володимир Зеленський? 4 головні пункти. Це рух в НАТО через референдум. Це домовлятися з Росією за припинення війни. А, до речі, з припинення війни на Донбасі – це поточнення, тому що вже відповіли у Кремлі, що навіть вони з задоволенням будуть спілкуватися з Зеленським, але тема Криму закрита. Реакції Зеленського на це поки що не було. Пане Олеже, тому ви випередили мою відповідь. Реакції Зеленського не було, і це насторожує. Знов-таки, військовий конфлікт з Російською Федерацією зводиться виключно до ситуації з окупованими районами Луганської і Донецької області. І дивним чином окупований Крим знов-таки залишається фактично поза рамками навіть прогнозованих перемовин з Російською Федерацією. Так не може бути. Це по-перше. По-друге, щодо прямих перемовин з Російською Федерацією. Російські Федерації вже заявили про те, що вони не є сторона конфлікту. Відповідно, розмов щодо деокупації Криму і Донбасу вести не будуть. Російське бачення ситуації – це прямі перемовини і з Луганськом, і з Донецьком. Оце те, що закладено в Мінських домовленостях про, скажімо, як основний вектор російської політики. Далі що? Тобто, знов-таки, виходить про те, що прямі перемовини з Російською Федерацією неможливі.
Тиск з боку зовнішніх наших партнерів. Про те, що ми вже казали, Сполучені Штати і Велика Британія, вони і так тиснуть на Російську Федерацію. Це фактично продовження політики зовнішніх санкцій, економічних. Але, як практика свідчить, навіть з будівництвом газогону «Північний потік-2» вони фактично не працюють. Далі. І далі що? Пане Олеже, я хотів би почути. От ми проаналізували ті його напрацювання, навіть не його, а його команди. Не працює теза щодо прямих перемовин з Російською Федерацією. Нормандський формат розширити за рахунок Сполучених Штатів не дадуть не Макрон, не Меркель. Вже були відповідні заяви про те, що це, власне, європейське бачення і, відповідно, ніхто не піде на зміну європейського формату. Що ще у нас, які заяви? І ще ось це корупція, посадити корупціонерів до в'язниці і вивести економіку з тіні, і тарифи перейти на забезпечення своїх потреб за рахунок власних енергетичних ресурсів. І одразу хочу додати, ось цю новину я зачитав, це дводенна вона, і сьогодні ось «Економічна правда» пише наступне, що Зеленський намагається переконати інвесторів, що зможе підтримувати програму МВФ. І тут у мене знов ж таке питання. Я не тямлю, звісно, так в економіці, як експерти, можливо, як і Володимир Зеленський, але тут він каже, що перехід тарифів перейти на забезпечення своїх потреб за рахунок власних енергетичних ресурсів. Тобто це мається на увазі, він має на увазі зниження вартості взагалі тарифів. В той же час каже, що намагається переконати інвесторів, що зможе підтримувати програму МВФ. Але ж, наскільки я розумію, якщо трошки помиляюсь, виправте, будь ласка, що це вимоги МВФ підвищувати тарифи, аби Україна могла постійно віддавати ці кредити. Вірно? Пане Олеже, ні, не зовсім так. МВФ основне – це, скажімо так, бюджет без дір. А єдине, що спромігся уряд Гройсмана, як залатати діри в бюджеті, це відповідно підвищити тарифи для населення. От давайте відверто казати. Тобто це не вимога МВФ, це нам намагається показати, що відповідно без виконання цих вимог Міжнародного валютного фонду країну очікують технічний дефолт. І отут, пане Олеже, варто би почути, як, власне, бачить Володимир Зеленський співпрацю з МВФ. Бо, погодьтеся, питання технічного дефолту, воно виникає раз по разу. І ми фактично діяльність української економіки і банківського сектора напряму прив'язана до отримання чергового траншу від Міжнародного валютного фонду. Країна завмирає, знаєте, як в холодному поту просинається, дадуть транш чи не дадуть транш. Це нездорова ситуація. І, власне, президент мав би вийти і сказати, не як в рекламних роликах, давайте скинемося всі і за рахунок українців, простих українців, погасимо зовнішній борг. Це красиво в фільмі «Слуга народу». Зовнішній борг сягає там з фантастичної суми. Українці не в змозі його виплатити. Що далі? Які ще співпраця з МВФ? Поясніть мені, де далі? За рахунок зниження ціни на газ. Ну, давайте знов-таки згадаємо, що це фактично популістські гасла, які використовувала і Юлія Тимошенко, і пан Каплін, на випередження, змагаючись в арифметичній пропорції, в які вони будуть знижувати відповідні тарифи. Один обіцяв 2 рази, інший 4 рази. Ну, пан Зеленський може вийти і заявити про те, що він знизить в 6 разів. Це знов-таки нереально. Є дійсно видобуток українського газу, який йде на потреби населення, але є ще газ, який закупляється для потреб української промисловості. І як би ми не хотіли і не заявляли про те, що це не російський газ, це саме російський газ, який йде реверсом з Європи, тобто дорожче, ніж у Росії. Інше питання, якщо ми говоримо про те, що ми зняли енергетичну залежність з боку Російської Федерації, то яким чином, пане Олеже, поясніть мені, ми закупили в країни окупанта вугілля на $1,5 мільярда. Тобто, от тут нестиковки. І якщо пан Зеленський говорить про те, що він в змозі виконати програму щодо позбавлення енергетичної залежності від Російської Федерації, він має пояснити. Програму покажіть мені, яким чином. Звідки ми будемо брати вугілля антрацитової марки, яким чином будуть працювати українські ТЕЦ, яким чином взагалі буде забезпечена енергетична безпека України. Бо погодьтеся, після того, як запрацює і Турецький потік, і газогін, цей Північний потік-2, Україна залишиться фактично сухою трубою. А це не лише суха труба, а це діра в бюджеті приблизно в 2-2,5 мільярда доларів, які ми отримали від транзиту російського газу. Яким чином ми будемо компенсувати цю діру? Знов ми не почули.
Цебто має бути чітка програма. Людина має вийти і хоча б на одне питання дати чітку відповідь. В першу чергу це економічний блок. Бо погодьтеся, пане Олеже, і з нами погодяться наші радіослухачі, без працюючої економіки неможливе українське військо і неможлива програма повернення окупованого Криму. Ми не зможемо фізично потягатися з країною-окупантом в моменті протистояння і економічного, в першу чергу військового. Ну, я сподіваюся, що все ж таки почуємо бодай якісь відповіді Хоча на ці б. питання на дебатах, які анонсували Петро Порошенко 14 квітня о 14 годині 14 хвилині, а Володимир Зеленський закликає на НСК Олімпійський 19 числа. Ну, подивимось. І дивіться, у нас лишається буквально 4 хвилини до кінця ефіру. Маленьке ще буквально одне питання, одне уточнення. Прошу. Знову ж таки, перед цим, як перейдемо, давайте послухаємо Іскандера Барієва, що він днями сказав в ефірі каналу АТР. Послухаємо, а потім повернемося. Крим, Україна. Вечірня програма на радіо Майдан. В Украине вообще сложилась такая система, но это практически на всем постсоветском пространстве, когда политик такого уровня, он в любом случае политика и, скажем, бизнес или олигархия, они взаимосвязаны. И поэтому за каждым политиком есть определенные олигархические группы, которые пытаются влиять на процессы. И понятно, что официально и неофициально, а публично многие связывают с Коломойским, потому что, ну, во-первых, это и канал 1+1, это определенные моменты, и в том числе информация о том, что действительно Зеленский постоянно коммуницирует с Коломойским. Поэтому я здесь не могу сказать однозначно, что на данный момент Зеленский является полностью самостоятельной личностью, потому что, чтобы прийти к власти или добиться чего, нужно идти в команде. И все-таки ключевым звеном на данном этапе или элементом в данной избирательной кампании у Зеленского является как раз-таки, я думаю, все-таки Коломойский. И понятно, что Коломойскому он собирается вернуться в Украину, он собирается восстановить или вернуть все свои активы, и, соответственно, он будет заинтересован в том, чтобы изменить политическую ситуацию в стране. Крим, Україна. Вечірня програма на радіо Майдан. Пане Дмитре, ну ви зрозуміли, до чого я вів. Тобто, по суті, ще з одних меседжів безпосередньо от пана Зеленського – це боротьба з олігархічним режимом. Але, по суті, знов ж таки, кіт у мішку чи ті ж самі граблі? Коротко, будь ласка, хвилина Пане репліки. Олеже, ми з вами чули, що, власне, злодії мають сидіти. Скільки пройшло років після цих гасел? І покажіть мені, назвіть по прізвищам тих злодіїв, які сіли. Дуже коротко. Я ще раз закликаю українців, голосуйте головою, а не серцем. Вибирайте майбутнє України. Нам з вами жити в цій країні, нам її розбудовувати. Дякую, пане Дмитре, за Дякую те, вам. що за ваші коментарі, за те, що долучилися до нашого ефіру. Будемо раді бачити вас ще. Дякуємо, пане Дмитре. Друзі, ну а я нагадую, що Дмитро Снігирьов був гостем цієї години і цього дня у нас у студії. Дуже шанований гость у цій радіостудії. І я хочу так само наголосити і сказати усім, що від сьогоднішнього дня ми запустили телерадіотрансляцію. Тобто, окрім FM-діапазону на 98 FM і 101,4 FM на території тимчасово окупованого Криму, ми тепер мовимо на сайті Радіо Майдан, на мобільних додатках, які ви можете скачати в App Store. Одноіменні додатки Майдан, так і називається. А тепер ви ще можете дивитися нас у прямій трансляції на Фейсбук-сторінці Майдан ФМ і на Ютуб-каналі Майдан ФМ. Долучайтеся, підписуйтесь саме зараз і давайте разом робити так, аби Крим знову ж таки повернувся до складу України. На цьому будемо ставити невеличку крапку. Вже почуємось наступного разу у п'ятницю. Знову ж таки, о 17-й годині підніматимемо найактуальніші теми, які стосуються як України, так і світу. І ще хочу проанонсувати, що наступної неділі, якраз коли відбудеться буде відбуватися другий тур президентських виборів, Радіо Майдан буде транслювати все наживо і обов'язково говорити про перебіг подій на усіх дільницях усієї території України. Ну, але про все це стежте за анонсами у соціальних мережах. Мене звати Олег Борисов. Почуємось з вами вже наступної п'ятниці о 17:00. Я завжди кажу в кінці програми, що Крим – це Україна і слава Україні.
Кене кыш жерге далды, боранлар ерні сарды. Сенсіз дүнияда